Дебати на Олімпійському. Штаби кандидатів та керівництво стадіону уклали відповідну угоду. Герметичний рунет. Російська Держдума остаточно ухвалила закон про ізоляцію. Та революція. Від ізраїльських учених на 3D-принтерів першим надрукували серце. Актуальне та важливе протягом дня, що минає, оглянемо у випуску новин на інтерв'ю. Студію Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, команди кандидатів у президенти Петра Порошенка та Володимира Зеленського уклали тристоронню угоду з НСК «Олімпійський». Про це повідомив речник штабу Порошенка Олег Медведєв. За його словами, це тристоронній договір про оренду стадіону на вечір 19 квітня. Інформації щодо часу зустрічі поки що немає, також ще не визначені ведучі. Наразі обговорюють регламент цих дебатів. Поки що в нас різні бачення. Одна сторона налаштована на шоу, ми на проведення повноцінної дискусії, зазначив Олег Медведєв. Підозрюваних в організації теракту Надію Савченко та Володимира Рубана минулої ночі звільнили з-під варти. Сьогодні термін запобіжного заходу для них сплив. Суд його не продовжив. За словами генерального прокурора Юрія Луценка, звільнення з-під варти зовсім не означає зняття обвинувачення. Низка деяких резонансних судових рішень, коли арешту уникають підозрювані у вбивстві та тероризмі, змушує визнати, судова система тяжко хвора, заявив генпрокурор. Нагадаю, Савченко та Рубана затримали торік у березні, їм закидають підготовку масштабного теракту в урядовому кварталі столиці. На підставі ухвали апеляційного суду Чернігівської області строк перебування під вартою обвинувачених Савченко Надії Вікторівни і Рубана Володимира Володимировича був продовжений по 15 квітня 2019 року. І цей час збіг. Суд звільняє обвинувачених Рубана Володимира Володимировича і Савченко Надію Вікторівну з-під варти. Указ про звільнення голови Служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка оприлюднено на сайті президента. Документ датований 12 квітня. Національне антикорупційне бюро порушило кримінальну справу стосовно Семочка після публікації журналістського розслідування. У матеріалі йшлося про те, що його сім'я володіє будинками під Києвом загальною вартістю 8 мільйонів доларів. Найближчі родичі розвідника мають паспорти РФ. Пізніше СБУ підтвердила російське громадянство родичів Семочка. Без втрат минула доба на сході країни. Окупанти здійснили 12 обстрілів. Із важких мінометів били по Новоселівці 2 та околицях Авдіївки на Донецькому напрямі. На інших ділянках російські найманці стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. За даними нашої розвідки, вогнем у відповідь армійці знищили 6 бойовиків. Крім того, у штабі повідомили про вдалу контроперацію на Маріупольському напрямі. Українські солдати відбили напад диверсійно-розвідувальної групи бойовиків. Двох ворогів знищили, двох поранили, захопили зброю та мапу з об'єктами, на яких противник планував диверсії. Сьогодні на приморській ділянці фронту окупанти двічі атакували оборонців Гнутового. Партію американських броньованих машин «Хаммер» розвантажили у порту Одеси. Військова техніка надійшла від Сполучених Штатів і призначена для Збройних сил України. У посольстві США повідомили, що бюджет допомоги Україні з боку Пентагону щорік збільшується. До кінця цього року Україна очікує нового значного надходження американської техніки для потреб Збройних сил. І це вже не перша партія патрульних машин. Їх застосовують у зоні проведення операції Об'єднаних сил. 35 машин, із них 20 броньованих, які підуть в бойові підрозділи, і 15 машин медичного забезпечення. За останній час Сполучені Штати надали нам допомогу останні роки більше ніж на 400 мільйонів доларів. Ми отримали протитанкові засоби «Джавеліни», ми отримали, не буду казати по чисельності, а сучасні найкращі засоби радіозв'язку. Північний потік-2 загрожує не лише європейській, а й американській безпеці. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Він зазначив, що американська газова промисловість може гарантувати енергетичну безпеку в Європі, зокрема завдяки розвитку відповідної інфраструктури у Штатах, багатих нафтою та скрапленим газом. Раніше у США почали готувати додаткові санкції проти Росії через будівництво газогону.
Ми бачимо, як у Європі будують газопровід, який поєднає Німеччину з Росією таким чином, що становитиме загрозу не лише для Німеччини, а й для Сполучених Штатів. Та робота в енергетичній галузі, яка відбувається тут, у Техасі, а також у Канзасі та Оклахомі, допоможе нашій дипломатії створити безпечну зону і в Америці, і у Європі. Собор Паризької Богоматері почнуть відбудовувати вже сьогодні, пообіцяв президент Еммануель Макрон. Допомогти відтворити святиню зголосилися чимало французів, як звичайних громадян, так і меценатів. Що ж вдалося врятувати з учорашньої пожежі та що потрібно відбудовувати, дізнаватися до Парижа поїхала Олена Абрамович. На ранок вівторка набережна Сени навколо собору досі перекрита. Сотні телекамер знімають з мосту, перед з ними фото роблять туристи. Парижани мовчки спускаються до води і втирають сльози. Я не парижанка, мешкаю в околицях, але працюю тут. Сьогодні вранці вирішила зупинитися, віддати шану. Це важливо, це така трагедія. Це дійсно жахливо, величезна втрата. Я вирішив подивитися на власні очі, у якому стані наша святиня. Дзвінок про пожежу рятувальники отримали 18:50 в понеділок. Менш ніж за годину вогонь знищив найвищий шпиль, який сягав майже 100 метрів. Ще година і дві третини даху згоріли вщент. З вогнем боролися 400 пожежників практично увесь час у прямому ефірі низки французьких та західних ЗМІ. Американський президент через твіттер закликав діяти швидко і застосовувати вертольоти. Та гасити собор, якому понад 8,5 сотень років, з повітря було неможливо. Це могло зруйнувати його повністю. Вогнеборці годинами виносили святині. Наразі вони на території Лувру. Настоятель собору регулярно звітував журналістам про стан справ. Що вдалося наразі врятувати? Терновий вінець Ісуса Христа, туніку Святого Людовика. Вогонь не дістався складів. Намагалися винести кілька картин, проте ви ж розумієте, великі полотна зняти було неможливо. Пожежу намагалися хоча б локалізувати понад 8 годин до 3-ї ночі. Повністю загасили близько 6-ї ранку. Парижани тим часом молилися. Видовище було настільки жахаючим, що мистецтвознавці вже перераховували ймовірно втрачені пам'ятки. Та вранці, коли стали оглядати собор, стало зрозуміло, кам'яний купол, заради якого пожежники не бажали скидати воду з повітря, захистив практично усе всередині. Дійсно згоріла ця стела, згоріло дерев'яне перекриття, але, наприклад, чудом вижив цей орган, якому 600 років, унікальний великий орган Нотр-Дама з 8 тисяч труб, і його ще наразі мусять демонтувати, тому що все одно залишається загроза того, що може дах під впливом цієї всієї води, які там назбирали ці частини, які частини перекриття, можуть впасти і пошкодити інструмент. Що спричинило загорання, з'ясовують. Про підпал мова не йде, кажуть поліції. Полум'я спалахнуло на горищі і припускає, що загорілося риштування. Собор був під реставрацією. Буквально за кілька днів до цього зі шпилю зняли 16 скульптур, аби полегшити ремонт. Що в результаті і врятувало їх. Реставрувати Нотр-Дам планували протягом 20 років. Розпочали торік. Скільки часу піде на відбудову, ніхто поки не рахував. Але президент країни вже анонсував загальнонаціональний збір коштів на відновлення собору. І французи вже зголосилися зробити перші суттєві внески. Так бізнесмен Франсуа Анрі Піно пообіцяв пожертвувати 100 мільйонів євро. Про двічі більшу допомогу – 200 мільйонів євро – оголосив інвестор Бернар Арно. Мер Парижа планує організувати міжнародну конференцію зі збору коштів. А влада регіону Іль-де-Франс виділить близько 10 мільйонів євро на термінові роботи з відновлення собору. З Парижа Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейський директор каналу Інтер. Одночасно з паризьким Нотр-Дамом у Єрусалимі горіла мечеть Алякса на Храмовій горі. Так, на кадрах, поширених інтернет-користувачами, видно полум'я і дим, що здіймаються над дахом будівлі, відомої як молитовна кімната Ель-Марвана. За даними палестинської нацадміністрації, спершу зайнялася кімната охоронця, звідти вогонь перекинувся на храм. Пожежники зреагували швидко та загасили вогонь. Загиблих та постраждалих у результаті інциденту немає. Продовжуємо випуск. У Росії ізолюють інтернет. Держдума остаточно прийняла закон про безпечне і стале функціонування інтернету на території РФ.
Таким чином російська влада зможе контролювати весь внутрішній та зовнішній трафік, а потенційно небезпечний контент блокувати. Також закон передбачає створення інфраструктури, яка дозволить російському сегменту працювати в ізоляції. Відповідатиме за функціонування Рунету Роскомнагляд. Відомство фільтруватиме весь інтернет-трафік через спеціальні системи блокування, які безкоштовно нададуть операторам зв'язку. Закон набуде чинності 1 листопада цього року. 70% росіян позитивно оцінюють роль Сталіна в житті країни. Про це свідчать результати останнього опитування Левада-центру. Відтак, рівень прихильності до кривавого диктатора за перебріком досяг максимального показника за всі 18 років досліджень. Про свою повагу до Сталіна повідомив 41% респондентів, про симпатію 6%, про захоплення 4%. І лише 14% росіян ставляться до вождя Ката негативно – і 6% із неприязню. 46% мешканців РФ вважають, що жахливі злочини та мільйони безневинних жертв у сталінську епоху були виправдані, цитую, великими цілями та результатами. Гроші в обмін на демократію. США готові надати Венесуелі астрономічну суму у разі, якщо Ніколас Мадуро, який очолює країну, піде у відставку. Скільки саме дадуть і чи спрацює цей план, Дмитро Анопченко знає всі деталі. У цій будівлі, розташованій просто по сусідству з Білим домом, думають не тільки про фінанси країни. Мінфін США – одна з ключових структур, через яку здійснюється зовнішня політика. Бо того ми пряником, тобто і за допомогою санкцій, якщо треба, і використовуючи фінансову допомогу. Наприклад, цими днями казначейство внесло в чорний список чергові компанії з Венесуели. А тепер в інтерв'ю Fox News Business міністр фінансів країни оголосив, США разом із союзниками виділять цій країні рекордні 10 мільярдів доларів в разі відставки. Я провів за останні дні низку зустрічей з союзниками з цього питання, і ми обговорювали пакет заходів із фінансового сприяння на 10 мільярдів доларів. Тому нам буде що запропонувати народу Венесуели, щойно відбудеться зміна влади. А щоб зрозуміти, багато це чи мало, варто згадати, що у всієї Венесуели зараз золотовалютних резервів залишилося всього на 8,5 мільярдів доларів. Тобто це менше, ніж один єдиний транш, який тут у Мінфіні США готові виділити. І при цьому навіть на 10 мільярдах Сполучені Штати прагнуть не зупинятися. На недавніх слуханнях в Конгресі, де обговорювався бюджет країни на 2020-й, держсекретар Помпео прямо сказав, для відновлення Венесуели будуть потрібні інвестиції в розмірі до 50 мільярдів. Зрозуміло, що це не тільки гроші США, цю суму мають зібрати у спадщину від усіх країн, хто заявив про підтримку опозиції, і в першу чергу ЄС. Але основним донором все ж готові стати Штати. За однієї лише умови, якщо у Венесуелі все ж зміниться влада. Але коли це станеться – величезне питання. Адже попри всі заяви із Каракаса, мовляв, Сполучені Штати готують інтервенцію, керівник американського посольства у Венесуелі Джеймс Сторі зізнався зараз агентству Reuters, Сполучені Штати не мають якихось конкретних термінів. Він сказав, цитую, «не існує якогось конкретного графіка повернення до демократії, але колись це обов'язково станеться». З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Бразилія виходить із Союзу Південноамериканських націй. Про це йдеться на сайті МЗС країни у повідомленні, яке вже офіційно передали уряду Еквадору, котрий є депозитарієм договору. Рішення набуде чинності через 6 місяців після його оприлюднення, тобто всередині жовтня. Раніше на тлі кризи в об'єднанні його покинули Колумбія, Еквадор, Парагвай, Перу та Аргентина. Чилія призупинила свою участь в організації. У складі Союзу, створеного у 2008 році, залишаються Болівія, Венесуела, Уругвай, Суринам і Гайана. Повертаємося в Україну. Уже п'ятий рік жителі села Дубрівка в Вершавському районі Закарпаття вимагають від обласної влади ліквідувати полігони з відходами, чи бодай провести в село воду. Адже вона у місцевих колодязях зіпсована і, на переконання селян, саме через місцеве сміттєзвалище. На полігоні обіцяють активізувати роботу вже до кінця року, а обласне керівництво визнало необхідність зведення водогону. Коли ж візьмуться до справи, відповіді шукали наші кореспонденти. Колодязь біля батьківської хати Марія Лівак пам'ятає з дитинства. Після тяжкої роботи завжди бігла сюди, аби втамувати спрагу. Нині набирає воду й одразу виливає. Бачите, який колір цієї води?
є багато жовтизни. Дуже погана вода, і присмак поганої води, і все. Вона не пригодна для приготування їжі. Така ж вода і у сусідів. Використовують її хіба для поливу. У ванній кімнаті встановили спеціальні фільтри. І міняти їх доводиться що 2 тижні. Оце йому 3 неділі на цьому фільтру. Хоча його роботоспособність мінімум 2 місяці повинна бути. Мешканці Добрівки здавали воду на аналіз. Виявилось, вона для пиття непридатна. Люди переконані, усе через районне сміттєзвалище, адже на його території протікає канал, а непотріб сюди везуть з усього Іршавського району. Обсяги мусорної свалки зросли, я навіть не знаю скільки. Куча крись сюди в двори заходила. Це все хвороби. Звалище у Добрівці ще з 60-х років. У 2010-му приватний підприємець зареєстрував полігон. Знайшов іноземного інвестора. Планував зробити сміттєпереробну станцію. Однак відповідне обладнання заблокували на митниці, а фінансування призупинили. Відтак реалізувати задумане поки що не вдалося. Однак же в червні, каже, сподівається відновити повноцінну роботу. Є підтвердження Словацького банку, що можуть продовжити фінансувати даний проєкт. Передбачено в проєкті касету ізольовану. Будуть надходження коштів, ми почнемо з цієї касети. Сільський голова розповідає, зробити, щоб запрацював полігон, а у селі була питна вода, можна. Але для цього потрібно щонайменше 1,5 мільйона гривень. Як кажуть, проблемою, що от у нас в селі треба би побудувати водогін, зробити артезіанський колодязь. Але, як кажуть, восени не там. Чому? Розумієте, в чому справа? Ми звернулися до керівництва області, але на даний час вже 5 років вони не реагують на наші слова. 150 тисяч гривень готові виділити з бюджету села. Кошти пообіцяли і в районі. Та цього замало. Чекають на допомогу з обласної казни. Обласна державна адміністрація має виділити кошти для будівництва того водогону. Тому що всі комісії там вже були, люди вже дивилися, реально проблема існує. Минулого року коштів на водогін так і не виділили. Однак жителі сподіваються, що їм все-таки допоможуть. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Пожежа на Львівщині. В селі Глухів згоріло домашнє господарство громадської активістки. На думку власниці, саме через її непримиренну позицію щодо нищення лісу невідомі здійснили підпал. Жінка дійсно часто звертається із заявами про незаконне вирубування. І хоча точні причини пожежі наразі не встановлені, вона із 5 дітьми залишилася без господарства. Деталі знає Христина Гашенко. Обгорілі стіни – все, що залишилося від хліва на подвір'ї Ольги Масловської. Разом із будівлею у вогні загинули і свійські тварини. Зайнялися сусідські приміщення. Ми рятували шлангом, але вогонь був дуже великої сили. Перекриття згоріло, хлібове перекриття і перекриття гаражу згоріло. Весь дах, шифер, все згоріло. Родичі й сама Ольга Масловська упевнені, хлів підпалили. Неподалік невідомі залишили пляшки з бензином. Ми здибали 3 бутилки з-під пива бензиною. Одна бутилка була збита, 2 бутилки були рідина від бензини. Вони перекидали сюди, перекидали через той новий сарай спочатку. Вони перекинули туди. Бачили, що там не видно вогню, вони зразу тоді підпалили. Якщо можна туди показати, вони підпалили перше шопо. Як каже жінка, хлів підпалили саме через її громадську позицію. Адже вона постійно звертається зі скаргами до правоохоронців на незаконне вирубування лісу. Дуб, сосна, ясень. Ну і граб, дуже багато грабу вирізають. Ті, як кажуть, деякі матеріали йде, як кажуть, на двері, на будівельні матеріали. Да. Іде останнє на продаж, наприклад, там дрова. То все. Їм то просто не сподобалося лісникам, що я їм просто перейшла дорогу. Взимку дім активістки вже намагались підпалити. Жінка каже, одного з чоловіків упізнала, то був місцевий лісник. Та чи так це насправді, у поліції не коментують. Правоохоронці вже встановили особу, яка причетна до першої події. Ним виявився місцевий мешканець. Йому вже оголошено про підозру. Щодо другого факту, наразі триває досудове розслідування. Те, що підпали будинків та машин противників нищення лісів на Львівщині, справа звична, підтверджує і активіст Віталій Майборода. Місто Славського запідозрили, що працівниця Славського лісгоспу Харів нібито надає інформацію громадським активістам. Вона була підпалена, в неї машина, згоріла частину будинку. Дрогобич
там майстер лісу Дмитришин постійно виявляє порушення, зокрема рубки, йому підпалюють також машину. Ця ділянка лісу неподалік села. Під пилу потрапили дуби, сосни, ясени. Всього Ольга Масловська нарахувала майже півсотні дерев. Про це заявила у правоохоронні органи. Але екоінспектори, які навідались до лісу із перевіркою, кримінальної вирубки не виявили. Ці об'єкти, які вона стверджувала, що там відбуваються самовільні рубки, там по факту є в нас болота і жодної самовільної рубки там немає. Вирубки відбуваються в відповідності до погоджених планів з відповідними правоустановчими документами. Після інциденту зі своєю перевіркою у Глухів приїхали представники обласного управління лісового та мисливського господарства. Чи побачили незаконні вирубування, поки що невідомо. Результатів інспекції ще немає. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Сучасна українська школа має стати місцем, де не лише здобувають освіту, але й всебічно розвиваються. Про це сьогодні заявив віце-прем'єр-міністр під час візиту на Буковину. Про перспективи освітнього процесу, а також переваги децентралізації Геннадій Зубко спілкувався зі студентами Чернівецького університету. А ще зустрівся з головами місцевих громад і оглянув нещодавно збудований дитячий садок в одному з сіл області. На нову будівлю там чекали аж 7 років. Нарешті отримали заклади з просторими гральними кімнатами та світлими спальнями. У сільській громаді вважають, збудувати садок змогли завдяки децентралізації. Завдяки даному корпусу ми зможемо охопити набагато більше діток. Це набагато світліші, просторіші, великі ігрові кімнати, роздаткові, спальні кімнати. У нас була черга в дитячих садках 95 тисяч дітей. От зараз ми вже наближаємося до відмітки 45, тобто практично в половину сократило. Я скажу, що для нас це є пріоритет, тому що все, що сьогодні спрямовано на розвиток громади, це в першу чергу люди. І питання дітей, народження дітей, питання підтримки. На столичному стадіоні імені Лобановського сьогодні презентували книгу «Першопрохідці. Історія українського футболу». Це вже друга книжка про футбол режисера, заслуженого журналіста України Семена Случевського. Автор розповідає про легендарні звитяги та яскраві перемоги однієї з найкращих футбольних команд України. В книгі «Первопроходці» 41 біографія. Начинается главой о тренере, который привел к чемпионскому званию. Это Вячеслав Соловьев. И заканчивается 41-я биография тем игроком, кто хронологически последний пришел в эпоху 75-го года. Это был Анатолий Дмитриевич Коньков. Прорив у медицині. Учені з університету Тель-Авіва вперше надрукували живе серце на 3D-принтері. Деталі революційної технології та прогнози щодо її доступності для пацієнтів дізнаємося далі. Це серце розміром лише з вишню. І підійде воно хіба що кролику. Утім, це справжня революція в медичних технологіях. Уперше повноцінний орган разом із клітинами, судинами, шлуночками і камерами надрукували на 3D-принтері з матеріалів, взятих у людини. Уперше ми відтворили матеріал і клітини самого пацієнта. Наскільки нам відомо, раніше для друку на 3D-принтері використовували синтетичні матеріали. Ця технологія дозволить запобігти відторгненню органа при пересадці. 3D-друк, який ми розробили, заснований на біопсії, вилученні у пацієнта живих клітин і тканин. Ми взяли для цього жирову тканину. Шар за шаром, маленьке серце принтер створив лише за 3,5 години. Учені вже наштампували з десяток таких органів. Перш ніж їх пересадять у живий організм, знадобиться ще чимало роботи. Наступний етап – удосконалення серця в лабораторії. Необхідно, щоб клітини почали взаємодіяти одна з одною, надсилати електричні і хімічні сигнали та щоб м'язи могли синхронно скорочуватися і качати кров. За рік чи два дослідники планують пересадити ці моделі тваринам, кроликам чи щурам. Запевняють, технологія для людських сердець нічим не відрізняється. Я вірю, що за 10 років у кожній лікарні будуть принтери, які зможуть виробляти нові органи і тканини для пацієнтів. За словами ізраїльських науковців, їхнє відкриття незабаром дозволить створювати органи будь-якого розміру з клітин самого пацієнта. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Німеччина офіційно відкрила вітрову електростанцію «Аркона», найбільшу в акваторії Балтійського моря. За задумом, станції має стати ключовим проєктом для трансформації енергетичної галузі Німеччини після закриття всіх вугільних шахт. «Аркона» налічує 60 вітрових турбін, побудовані усього за 3 місяці минулого року німецькими, норвезькими та французькими інженерами. Вони вже виробляють 385 мегаватт електроенергії, що достатньо для приблизно 400 тисяч будинків. Договір про постачання енергії з оператором станції на 4 роки вже уклала французька енергетична компанія. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде о 20:00. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре. We'll be right back.